Він вдовж не йшов. Він міг перечекати йти на роботу. А де ж він знав, що тут в радянській владі така, така строга дисципліна, що ти маєш йти по калабанях і опачканим прийти. І почекав тих пару хвилин, він запізнився на роботу, йому дали примусівку. Пані Ірино, довоєнна така структура суспільства, вона дуже відмінна від того, що є зараз. Прислуга, ті, хто займається порядком вдома. І мене так найбільше з того всього, ну, це загальновідома інформація, але просто важко собі уявити дух часу. Ви згадували, що єдиним завданням мами було дитину народити, а потім вже займалися дитиною і репетитори, і викладачі, і доглядали, і все інше. Так, так. Чим же ж тоді та мама займалася, якщо до виховання дитини вона не мала жодного стосунку? Чи ну, я так дуже перебільшую, що не мала? Я вам скажу таке, що мама, як вийшла заміж за татка, вони там познайомилися в готелі, то вона відразу тату забрав її. Вона не працювала. Тобто вона звільнилася після одруження? Так. Ну, як так? Ну, але ж людина там може чимось займатися. Ніколи мами, чоловіка мама не працювала. Ні. Ну як так? Ну так, діти були, дім. Ну зараз також є діти, ну, дім, вони нічого прислуги працюють. Не мали, вони все робили самі. Не мали, в нас не було, ну, у нас було дві бабці. То мама собі привольно, вольготно почувала. Вона не мала проблем, як дітей лишити, чи може там щось не зварено або щось не зроблено. Мама не хотіла умисно на роботу піти, просто щоб не бути вдома там, не в тому побуті. Ну, тільки прислугою, татко не хотів того. Тому що він спілкувався з людьми, як то кажуть, не... Вищого гатунку в Тернополі, так. Я вам кажу, що він раз взяв чочина, але то був тільки той, от, перший раз, як татко взяв на забаву до Мішенського братства. Ну, за вичі ніхто нічого не казав, а за чочу. Знаєш, знали, що вона слугою працювала в адвоката? І підійшли до татка і кажуть, що тут робить слуга? Ого! То наші українці. Ну, нічого собі. Наші українці. Так? Татко прийшов додому дуже знервований, денервований був і каже, що йому сьогодні неприємність. Мама не ходила на балі. Ніколи, на ніякі ті забави до Мішенського братства не ходила. Вона не вміла танцювати, не вміла себе так. Вона була добра господиня. Така собі вдома вона так вміла робити авантури, звісно. То вона вміла. От. А так десь на забаві, між людьми, вона не вміла спілкуватися, вона зовсім неграмотна була. Вона трошки вміла читати по-польськи, трошки вміла читати по-українськи. От, писати вона майже не вміла. Так. І то татко її ніколи не брав з собою. Та й вона й сама не хотіла йти. Вона бачила, що там її місця немає. Mm-hmm. Танцювати вона не вміла зовсім. І брав чочу, а чоча вже була інакша. Вона була дуже симпатична. Мають на увазі та, з якою біда сталася, так? Прошу? Мають на увазі сестру рідну, батька? Ні. Ні? То та мамина сестра. А, мамина сестра. Так, Катруся. Угу. От, чи він брав, їхав, не що дівчина і хлопець були. То він її брав з собою. Ну і одного разу він забрав. Прийшов з ним, на то, тата обступили. І сказали йому, що пане Саїк, ми не розуміємо, що тут робить з вами слуга. Ну як слуга? Ну ж родичка. Ну що, та ж, як то таке може бути? Ну слуга, не той рівень. Там слугам не був, в місті слуги мали свої товариства. І збиралися, розумієте? Батько був учасником Мішенського братства? Чи просто там якось гостював? Чи як? Який мав стосунок батько, коли в сучасній філармонії був на зібраннях? Ви кажете, ходив. Він ну, був учасником? Він був в тому товаристві Мішенського братства, так. Угу. Так. І, ну, а там саме інтелігенція була, там дійсно слуги і фірмани не ходили. Фірмани вони мали і всі такі робочий люд мали свої якісь там. Ну я того не знаю, де вони збиралися, що вони мали. Ой, градація була грандіозна. Так, дуже. Знаєте, як то кажуть, прийшла. Одна пані до пані, а це була тільки слуга вдома. І вона каже, пані сама пані, чи пані служив пані? Ні, прошу пані, я служимо пані.
Як тато поставився до тої конфліктної ситуації? Ну, він пояснив, що то зі мною. Ну, він сказав, що то моя родина. Так, то є рідний брат і сестра моєї жінки. І я з ним прийшов. Перепрошую. Сказали, перепрошую, відійшли від тата. Твоя капець. Так, а я? Так, я так розумію, що градація між тими, хто займався роботою некваліфікованою інтелігенцією, то була така прірва, що навіть ніхто дуже, на увагу не звертав. Дуже велика прірва. Дуже велика прірва, дитинку. Дуже велика. Певно, на вулиці ти навіть не дивилися в сторону ні, людей, ні, які... Ні, та що ви, що ви? Ні. Але це не до порівняно з тим, що зараз? Ну, бо зараз все-таки воно якось нівельовано трошки, ну так мені здається. Ну, то вже бачите, радянська влада то все зрівняла і... Я собі можу уявити собі, як відривалися ті незаможні верстви населення над тими панами, які мали їх ні за так, що от, до війни. Так. Швиряли метали, крали, так, били і так, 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 це була так, біда. Так, так, так. Тобто ті, хто мав їх нижче трави, тихіше води, ті стали наверху, а ті впали на дно. Впали на дно. То було дуже, то були ситуації не з простих.